Миколаївська церква в Диканці, храм, в якому Марія Іванівна Гоголь вимолила свого сина і нарекла Миколою. Унікальна церква, яка має дубовий алтар 19 століття і пантеон частина італійського паладіанства в самій Диканці. Подвійний купол, неймовірна акустика, містика усипальні кочубея, а також неймовірні історії. Кочубеєвої і Гоголівської диканьки чекає на вас. Мандруйте Полтавщиною разом з кращими. З нетерпінням чекаємо зустрічі з вами!